Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Україна і надалі продовжує наближати день своєї перемоги, а увага нашої телекомпанії надалі прикута до того, як в цих умовах живе Черкаська область та наш обласний центр. Сьогодні говоримо про життєдіяльність Черкас. В нашій студії перший заступник міського голови Сергій Тищенко. Доброго дня, наші слава вітання. Україні. Героям слава. Як в таких умовах оцінити діяльність комунальних підприємств? Що найголовніше буде? Дивіться, все зараз міська влада працює так, як і працювала, бо я був в попередніх ефірах. У нас все нічого не змінило, всі продовжують працювати 24/7. Міський голова дає доручення, постійно щоденні проводяться наради, постійно розглядаємо різні напрямки, комунальні підприємства працюють в штатному режимі. Я вважаю, що робота здійснюється досить ефективно, не дивлячись на всі ті перепони, які зв'язані з військовим станом і війною в країні, тому що багато є таких технічних нюансів, які пов'язані з кожним окремим підприємством, і воно накладає. Але в місті чисто, охайно, в місті безпечно, і хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що ми зараз спільно робимо все, щоб місто жило, щоб місто зараз виступає величезна нагрузка по тому напрямку, що місто виступає величезним транзитом. Дуже багато, величезна кількість переселенців, які приїздять до нас в місто зараз в зв'язку з таким складними умовами, там складною ситуацією на сході України, там Харківська область, Донецька область, Луганська область і багато Запорізька область. Тому дуже багато у нас великий потік переселенців, яких ми зустрічаємо, і які або залишаються в місті, або від'їжджають далі або за кордон, або на Західну Україну. Ну і зараз завершується опалювальний сезон, вже трохи легше, напевно. Так. Я вважаю, що ми його провели достойно, не дивлячись на ці всі складні перипетії, не дивлячись на військовий стан. Ми оголосили, до речі, там буквально традиційний весняний такий місячник, який ми всі, і багато хочу подякувати всім, хто долучився, що люди зараз, на мою думку, що стали більш свідомішими, вони розуміють, що таке відповідальність, і це дуже радує. Ми вже говорили за переселенців, вже говорили за міста, де є, кому потрібна гуманітарна допомога. Чи збирається в місті гуманітарна допомога, по яким напрямках вона розходиться? Дивіться, постійно збирається гуманітарна допомога, постійно йде, тому що багато гуманітарної допомоги йде на тих же переселенців, які до нас приїздять, тому що ми допомагаємо майже всім, і в нас величезний потік людей, тих, яких до нас прибуває, багато людей взагалі приїздять без нічого. Тобто, як була в них можливість виїхати, так вони і виїжджають. Да. Тому максимально йде допомога в різних напрямках. Наш центр на Кулика працює цілодобово, і реєстрація проходить постійно. Тобто, дуже величезна кількість. У нас майже всі дитячі садки задіяні, школи і всі працюють, от люди працюють як одна величезна команда, тому що міський голова поставив завдання, щоб всім, кому потрібна максимальна допомога, всім жителям України, ми її будемо надавати. Я хочу подякувати всьому нашому виконавчому комітету, який кожний в своєму напрямку працює постійно, моніторить і максимально включається в цей процес. До речі, ми зараз пішли на цей період. Я особисто зараз знаходжуся в відпустці, але знаходжусь на робочому місці. Я за власний рахунок пішов у відпустку, тому що в нас в зв'язку з нескладною економічною ситуацією, тобто кожен повинен зайняти свою громадянську позицію, але знаходжусь на робочому місці і постійно проводимо наші активні дії, робочі моменти, тому що питань досить багато, їх треба
ефективно вирішувати. Хочемо поцікавитися у вас справами самого міськвиконкому. Наскільки відомо, не все так просто взагалі в самій структурі, є скорочення, економія бюджетних коштів. На які кроки пішли безпрецедентні для такого економії? Що відбувається у вас? Дивіться, ну поставлена задача зараз, щоб ми максимально, це питання вже давно було на часі, зараз в зв'язку з тим, що економічна ситуація досить непроста, ну, будуть відповідні скорочення по різним напрямкам, буде просто удосконалена структура, ми подивимося, хто як, тому що ну, є питання, до не може одні люди працюють, а інші десь перебувають, хто зна де, там, беруть відпустки. Тобто повинні працювати всі, повинні бути питання до всіх і повинна бути дійсно ефективна робота, тому що реорганізація структури зараз на часі якраз, і от час цей настав, я думаю, що і вона буде модернізована, вдосконалена, щоб ефективно працювала міськвиконком і комунальний. Це не тільки питання до міськвиконкому, це питання до всієї структури, яку ми координуємо. І до комунальних підприємств в першу чергу, і до керівництва комунальних підприємств. Ну, потрібно починати зверху, а потім... Ну, те, що кількість працівників буде зменшуватися, це вже можна однозначно. Так, да, я думаю, що ми десь плануємо там порядка 20-25% зробити реорганізацію. І зараз ми дивимося, ми вивчаємо ці питання, і вони будуть найближчий час здійснені. Ну, продовжуючи говорити про саме бюджетні питання, тут важливо взаємодія питання влади і бізнесу. Які підприємства активно беруть участь в діяльності, взагалі в діяльності Черкас, які активно допомагають? Дивіться, конкретно. Просто у нас була розмова з підприємцями, допомагають всі, основна маса підприємств допомагає. І у нас був заклик до всього бізнесу запускатись, проводити ефективну роботу, тому що зараз, умовно кажучи, нормально функціонуючий бізнес – це економічний тил не тільки Черкаса, а всієї України. Тому що люди повинні сплачувати податки, люди повинні працювати, це робочі місця. Люди, дуже багато зараз і переселенців звертається з питаннями тим, щоб вони хочуть працювати і... Я думаю, що ми повинні всі разом там об'єднуватись, тому що підприємці, які працюють, вони багато допомагають, багато просто зараз в зв'язку з військовим станом, вони навіть просять, кажуть, ми не хочемо, щоб нас там публічно афішували, тому що ми допомагаємо. І я думаю, що коли війна закінчиться і буде наша перемога, ми обов'язково всіх публічно відзначимо, тих людей, які проводять і допомагають, кожний в своїй сфері, допомагає і місту, і волонтерській діяльності, і іншим містам, які ми проводимо не тільки гуманітарну допомогу, а допомогу в інших сферах, які потребують. Тому що, щоб працювало там комунальні підприємства інших міст, є там ще багато внутрішніх напрямків, які повинні ефективно працювати. Ну, позбавлення помітно візуально, навіть ті заклади харчування, от ми бачимо, активність вже пішла. Ми виступали з закликом, щоб бізнес запускався, щоб бізнес працював, і нас почули. Мені, до речі, перед ефіром було дуже приємно, що наш керівник фінансового департаменту сказав, що багато підприємців вже самі, якщо в березні ця ситуація, ніхто не розумів, як ми будемо рухати, що буде далі, тобто кожний дивився там по-своєму, чи залишатися, то зараз всі, багато підприємців самі телефонують міську раду, кажуть, що ми повинні сплатити, як ми повинні сплатити. Тобто активна свідомість бізнесу дуже, дуже рада. Тобто вони розуміють, що повинні сплачуватись податки, що все повинно функціонувати. І, це приємно чути. Тероборона Черкас чим забезпечена, взагалі, як справи? Дивіться, в теробороні Черкас максимально... Тож ми проводимо там через день проводимо наради з нашими відповідальними керівниками, хто відповідає в нас за цей напрямок. І я хочу сказати, що не можна переходити в деталі, але в зв'язку з військовою цензурою, але всі питання, які потрібно для тероборони, що касається територіальної оборони міста Черкаси, все максимальне питання вирішується. Сьогодні сказали, що немає таких питань, там і технічні, і
побутові, ну, максимально всі питання вирішуються, що потрібно. Я нагадаю, що в ефірі програма «Актуальна розмова». В нашій студії перший заступник міського голови Черкас Сергій Тищенко. Говоримо про життєдіяльність обласного центру в умовах війни, що триває. Пане Сергію, але все ж таки ми заговорили з вами за виплати, за пожвавлення бізнесу, але все-таки загроза того, що, ну, взагалі, бюджет, скажімо так, бюджетні загрози є? Дивіться, да, дійсно є надходження в бюджет, якщо так, щоб я, ну, простими, ну, простою мовою сказав, що, наприклад, десь, якщо ми беремо 100%, то десь надходження в минулому місяці складало там 40-45%. Тому в цьому місяці є надія, що ситуація трошки покращиться. Ми дивимося зараз, ну, це вже під кінець місяця ми будемо мати загальну таку цілісну картину. Ми максимально закликаємо, ми одні з перших, хто виступив для того, щоб бізнес, який знаходиться на окупованих територіях, був направлений лист на Кабінет міністрів, на Міністерство економіки, для того, щоб бізнес, який хоче працювати, він переїжджав, ми надаємо абсолютно всі можливості працювати в місті Черкаси, допоможемо з усім, ну, з будь-якими напрямками, тому що це і робочі місця, і це і податки, які будуть сплачуватись в місто, і дійсно, ну, це потрібно робити, тому допомагати тим підприємствам, підприємцям, які хочуть продовжувати здійснювати свою діяльність в Черкасах і в Україні. Ну, а ці заклики вже почали матеріалізовуватися? Да, вже є. У нас вже декілька підприємств, які вже зацікавлені і зараз от вивчають можливості. Деякі вже почали перевозити там свою матеріальну базу на територію міста Черкаси і хочуть здійснювати свою тут підприємницьку діяльність. Багатьом Черкасах подобається. Багато людей Черкаса для себе відкрили, тому що дехто не був, але зараз так доля склалася, що от вони до цього навіть багато хто не був в місті. Там десь були родичі, знайомі, вони приїхали, подивились. У нас дійсно безпечно, в нас красиво і, ну, місто охайне, всім подобається. І, ну, багато хто розуміє, ми не розуміємо, що як, наскільки це все затягнеться. Ми готуємося, для нас виключно одне питання – це перемогти зараз в цій війні. І люди всі розуміють, що, ну, потрібно працювати. І от Черкаси як центр України для всіх, і для логістики, і для ведення бізнесу, для багатьох досить приваблива. Ви вже заговорили за перемогу. Всі ми її чекаємо, всі прагнемо до неї. Якихось сумнівів немає, справді там різні терміни, хочеться швидше, але все ж таки, от, на вашу думку, вона буде, в чому успіх, в чому запорука успіху українців? Я можу сказати одне, що зараз в Україні відбувся такий, ну, переломний момент, на мій погляд. Україна стала дійсно нацією. Нас вже сприймають як країну, світову країну, вже рівного партнера для багатьох провідних країн. От подивіться навіть приклад, пан Джонсон, прем'єр-міністр, який Британії, одної з провідних країн світу, відвідав Україну в цей нелегкий період, зазначив... Двічі вже? Так, да, двічі, але це останній візит, це був взагалі, він таким знаковим, і ніде не афішувався, буквально повідомили, що тут... І... Це показує само за себе, що Україну поважають, Україну цінують, Україна стала нацією. І я хочу сказати, що дивлячись на моменти всередині, тому що ми з самого початку військової агресії знаходились в місті, ми спілкувалися з багатьма містами, наша сила, ну, в нашій єдності. Наша сила в тому, що ми одне одного можемо підтримати, ми можемо допомогти. Да, є різні люди, вони є і в Україні, на жаль. Є випадки там різні, але я хочу сказати, що то, що як ми зараз об'єдналися, як ми підтримуємо одне одного, підтримуємо країну, підтримуємо Збройні Сили. Тобто подякувати хочу нашому президенту за ту його позицію, що він цей весь період, ну, зайняв чітку позицію, він розуміє, і те, що ми зараз навіть робимо на світовій арені, і спілкування з усіма парламентаріями, з представниками провідних європейських і світових країн, це говорить само за себе. Нас зрозуміли. Всі думали, що ми, ну, давали прогнози, що ми витримаємо 3-4 доби максимум, там, і все, і Україна вже стане. Ну, Україну ніхто не може поставити на коліно. Ми сильна нація, у нас козацький дух. Коли нам
сказала колись одна людина, що от за цей період, коли спілкувалися, вони кажуть, просто ніхто не знав, що в Україні в чоловіків і жінки народжують чоловіків, які мають кров козаків-характерників, в яких в жилах те, що вони можуть воювати, відстоювати свою землю. Ми досить такі миролюбиві, але коли заходять на нашу територію, на нашу землю, ми знаємо, що на нашій стороні правда, справедливість, і ми обов'язково переможемо, тому що ми всі, кожний зараз вносить вклад для нашу спільну перемогу. Дякую, що прийшли до нас. Всі будемо міру своїх сил і можливостей наближати нашу перемогу. Шановні телеглядачі, це була програма «Актуальна розмова». Ми спілкувалися з першим заступником міського голови Черкас Сергієм Тищенком. Говорили про життєдіяльність Черкас в умовах війни. Судячи з його слів, місто наше тримається і життя в ньому продовжується максимально, наскільки це можливо зараз зробити в таких умовах. Щасти вам, пильнуйте себе, ми обов'язково переможемо.